Василь Вікторович, ви як депутат міської ради, член постійної комісії з бюджету. Що з бюджетом Чернівців міста? Чи буде він виконуватись? Ну, можливо, ви маєте якусь більшу інформацію, ніж чернівчани. Бюджет, по-перше, хочу сказати, 2013 року ми затвердили на попередній сесії в березні місяці. Він виконаний на 100 з лишнім відсотків. Не всі джерела, правда, надходжень наповнюються так, як хотілося б. Не зовсім наповнюється податок доходів фізичних осіб, податок на прибуток. Але в той же час разом з дотаціями, які держава надає органам самоврядування, місцевому бюджету, бюджет виконаний і всі джерела профінансовані, всі витрати міста профінансовані. Щодо 2014 року, то я маю надію і хотілося б про те, що бюджет буде наповнюватися. Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день мали розмову на комісії нашій бюджетній з головою Чернівецької міської податкової адміністрації. І він доповідав про те, що інформував нас про те, що нібито якихось великих провалів в надходженні до бюджету немає. Податкова відповідно до планів наповнення отримує всі надходження. Тому я маю надію, що міський бюджет буде виконуватися. Щодо бюджету 2014 року, то він вже більше мільярда затверджений. Всі джерела профінансовані, всі захищені статті є передбачені фінансування. Якщо не буде затримок більше сьогодні за держказначейством, то бюджет буде виконуватися. А щодо капітальних видатків, маю на увазі ремонт вулиць Богдана Хмельницького, Ентузіастів, Буковинська. Чи передбачали, що цього року їх мають завершити? Чи знаєте ви, що доля цих вулиць, бо це хвилює людей? Сесія міської ради не затверджує титульні сторінки безпосередньо об'єктів, які будуть фінансуватися. Це вже робить замовник, департамент житлово-комунального господарства. Є також в інших об'єктів департамент містобудівного комплексу та земельних відносин. Але щодо конкретних об'єктів, які ви назвали, то ми знаємо, що вулиця Богдана Хмельницького, її ремонтні роботи, капітальні роботи будівництва, можна сказати, ведуться в відповідності до плану. І Кушнірик Ярослав Денисович, коли працював в департаменті житлово-комунального господарства, неодноразово говорив про те, що вулиця Богдана Хмельницького буде закінчена повністю ремонт вулиці у 2014 році. Тому поки що, в відповідності до плану, всі роботи. В цьому році, наскільки ми знаємо, на ремонт вулиць передбачено 10 мільйонів. Якщо вони будуть всі освоєні, то я думаю, що місто побачить, звичайно, за ці кошти відремонтувати вулиці так, як нам хотілося б, неможливо, але місто побачить певні зрушення. Ви казали про надходження до міського бюджету і на останній засіданні комісії щодо діяльності Калинівського ринку та колишнього керівника Сербінчука. Ви озвучили цифри, які місто фактично не дотримало. Це мільйони гривень. Що саме ми не отримали? Комунальне підприємство до міського бюджету сплачує кошти з декількох джерел. Я про це говорив на сесії, доповідь робив депутатському корпусу. Податок на ПДФО, податок доходів фізичних осіб, податок за землю або оренда землі частково там є, податок на прибуток 100% і частина з прибутку 15% за рішенням сесії міської ради. Ну, якщо взяти окремі ці джерела, 4 порахуємо їх, то земельний податок і оренда землі – це фіксована ставка, вона не міняється. Податок доходів фізичних осіб – це відрахування від зарплати. Це в залежності від мінімальної зарплати. Це джерело може якимось чином впливати в залежності від мінімальної зарплати кількості працюючих. Але так як кількість працюючих на Калинівському ринку, вона приблизно фіксована з року в рік, і мінімальна зарплата особливо не міняється, то також це джерело окремо залишимо, що це фіксована оплата. Хоч по цьому є окрема тема розмови, але окремо торкнемося цього. А і щодо податку на прибуток. Коли я прийшов у 2011 році керівником МТК «Калинівський ринок», в 10-му був відмінений ринковий збір, який ринки сплачували, це був чистий податок, який сплачувався до міського бюджету. З Калинівського ринку він складав більше як 18 мільйонів. І моїм основним завданням було, яким чином почали рости доходи, валовий дохід комунального підприємства «Калинівський ринок», я як керівник, моє завдання було, яким чином найбільше сплатити грошей до бюджету.
Я досить часто консультувався з начальником фінуправління, заступником міського голови з економічних питань Ротарем Петром Яковичем. Ми єдине джерело побачили, що це збільшувати тільки прибуток підприємства, ну і відповідно робити роботи на роботи по ремонту власне самого Калинівського ринку, для того, щоб люди бачили, що робляться якісь роботи. В 2011 році податку на прибуток, 15% з прибутку та розподілу прибутку за рішенням сесії Чернівецької міської ради, Калинівський ринок сплатив до бюджету 16 з лишнім мільйонів гривень. Це за рік? За рік. В 2013 році Калинівський ринок сплатив тільки 6 мільйонів. Тому, власне, я констатував цей факт. Я не хочу сказати, що порушив керівник законодавство чи не порушив. Я не є представник правоохоронного органу. Я констатую факт, що місто недоотримало от ось таку цифру. Куди ці кошти пішли? Потрібно розбиратися. Я не кажу, що вони використали десь порушенням законодавства. Потрібно бачити, чи вони рентабельно використовувалися, чи вони ефектно використовувалися. Ось до чого, власне, я веду. І по цьому була перевірка. Хоча моя думка, мені незрозумілих причин, фінансистами не була врахована під час засідання комісії, яка рекомендувала звільнити генерального директора Сербінчука Руслана. Я рахую, що його звільнили за такі досить дріб'язкові порушення, які, можливо, навіть не знаю, чи їх можна називати порушеннями, на основі яких звільнили директора, по яким комісія рекомендувала секретарю Чернівецької міської ради звільнити директора. Ну, для прикладу, ми прекрасно їх всі знаємо, не буду там особливо їх всіх перелічувати. Ну, що на господарському дворі стояли грузові автомобілі, які директор доповідає про те, що вони вивозили сніг у лютому місяці. Є це порушенням чи не є? Я не рахую, що це є порушенням, тому за це я і не голосував, що директор порушник. Щодо електроенергії, виявили деякі факти необліку електроенергії. Тут також потрібно піднімати документацію, якщо відповідальні працівники ринку доповідали директору на той час про це, і він не вжив заходів, це вже можна рахувати за порушення. Він каже, що він не знав про це. Тоді потрібно шукати, хоч він несе відповідальність, що діється на підприємців, але потрібно шукати. Це не є ті причини, за які звільнений би був директор. А мені цікаво було, куди були витрачені ці кошти, які не дотримало місто. І ще наостанок, коли призначали колишнього керівника Калинівського ринку, виникло дуже багато у громадськості, у депутатів питань до проведення самого власне конкурсу. Зараз створена комісія по роботі ринку. Чи буде якось цей конкурс проведено прозоро за участі кількох претендентів? Як буде відбуватись? Ну, мабуть, це питання не до мене, це питання до секретаря Чернівецької міської ради. Але ж депутати ж там мають Ярослава Денисовича. Це якось проконтролювати. Ні. Ну, депутати будуть рівно скільки громада контролювати це питання. Я думаю, що комісія буде створена за розпорядженням секретаря Чернівецької міської ради Кушнірика. Якщо вона буде зараз, хоч маю свою власну думку з цього приводу, що керівник буде призначений після 25 травня, ну, ми розуміємо, після виборів і буде обраний міський голова. Тому що на один місяць зараз створювати комісію претендентів на директором така Калинівський ринок, воно недоцільно сьогодні. Я також рахую, що воно недоцільно. А міський голова вже буде бачити ситуацію краще. І таке про вибори мера, бо ви приймали участь в минулих виборчих перегонах. Чи будете ви брати участь у виборах мера цього року? Чи ні? Ми прекрасно всі знаємо, що висування кандидатів проводиться тільки від партії. В якому статусі сьогодні наша Україна, мені невідомо. Якщо якась інша партія підтримає мою кандидатуру, то можливо я буду висувати.